यूक्रेन के सदर व्लादिमीर ज़ेलेंस्की ने कहा है कि इत्तेहादियों ने उन्हें रूसी तेल तंसीबात पर हमले कम करने का पैगाम दिया है। उन्होंने कहा कि मशरिक़ वस्ती के रहनुमाओं से मुलाकात में एयर डिफेंस मिसाइलों की फराहमी के मामले पर गुफ्तगू हुई। यूक्रेन ईस्टर के मौके पर जंगबंदी के लिए तैयार है। अगर रूस हमले रोक दे तो यूक्रेन भी ऐसा ही करेगा। उनका कहना है कि रूस और यूक्रेन के मुज़ाकरात में कोई डेडलॉक नहीं। Сигнали від деяких наших партнерів про те, що як зробити так, щоб зменшити наші відповіді по нафтовому сектору, енергетичному сектору Російської Федерації. Я ще раз наголошую, що якщо Росія готова не бити по українській енергетиці, ми не будемо відповідати по їх енергетиці. Ми готові були, ви пам'ятаєте, про будь-які припинення вогню. Якщо русські будуть готові, будь ласка, ми готові. Нехай запропонують на будь-який час, ми готові вирішити це питання. Ми готові і до припинення вогню на Великодні свята. На мій погляд, якщо чесно, нормальні люди.